Тому насправді тут треба зрозуміти, що не єдиним Нептуном, а саме комплексним підходом і виконання бойових задач, тобто якісно сплановане виконання бойових задач, тому що у нас є розвідувальні дрони, безпілотно-авіаційні комплекси, які можуть залітати на глибоку відстань до ворога і знищувати системи протиповітряної оборони. Це не буде виглядати як там потужний вибух. Це просто знищення систем радіолокації, тобто осліплення. Достатньо знищити антени, і це буде для того, щоб вивести з ладу. І далі йде відпрацювання навантаження іншими засобами, наприклад, іншими дронами. Тому що про реактивні дрони ми почали в кінці року. Але вони цілий рік виконували бойову задачу. Ми кажемо про лінію дронів, почали казати в цьому році, але при цьому треба казати, що ми могли забезпечити лінію дронів усім необхідним ще в минулому році. Тобто можна було створювати її. Тому що достатня кількість виробників, достатня кількість продуктів, які є, але є і наступне питання, яке треба обговорювати активно, це стандартизація, уніфікація для того, щоб було цим легше воювати.